Всім привіт! З вами знову Іра. І, по ідеї, в мене вже мав вийти випуск з шаленим тижнем стартів від Олени Буганової, але так як я дуже лінилася і дочекалася аж до понеділка, 11 березня, а сьогодні починається Рамадан. Тому я в першу чергу вітаю мусульман, Я знаю, що в мене є декілька мусульман, тому я привітаю мусульман з священним місяцем Рамадан. Я бажаю, щоб Аллах прийняв наш піст і щоб полегшив його. Так ось, в першу чергу я розкажу про тиждень шалених стартів, а далі ще поговоримо про Рамадан і про минулий тиждень, тому що я не знімала відео. Ні, я знімала відео на минулому тижні, просто я його не випустила. Минулий тиждень я була на термальних джерелах, відпочивала в такому великому комплексі. І коли я повернулася, то мене чекали всякі хатні справи, і відео я так не зібрала докупи. А потім взагалі, я думаю, можливо, кому там буде цікаво, де я була і там, що я робила. Але в тому тижні я також в'язала. Є в мене деякі закінчені речі, тому ми про них поговоримо пізніше. І шалений тиждень стартів. Так ось, коли я ще була там в цьому відпочивальному комплексі, то я побачила, що одна майстриня запрошує на тестування. Мені подобаються роботи Альони, і я потім, коли вже дов'яжу, думаю, цей светрик, то тоді я поширю майстриню, чий це буде майстер-клас. Так ось, Альона запрошувала на тестування, і мені сподобався светрик. І я собі такий захотіла. Захотіла його протестувати. Тому що я намагаюся зараз максимально не брати участь у тестуваннях, якщо чесно. Тому що хочеться щось створювати ніби своє, і якісь ідеї з'являються. Мені цікаво самій щось створювати, підбирати, візерунки і щось комбінувати. Тому максимально хочеться присвятити якось своїй творчості. Але я побачила і дуже мені захотілося взяти. Тому я попросилася в тестування. Альона мене взяла. Я вже не тестую другий виріб. Перший виріб був дитячий. Такий самий був ще светрик дорослий, але, на жаль, я вже вибрала дитячий, тому я в'язала дитячий дуже гарненький светрик. Так, і показую. Це буде, я не знаю, якийсь такий елегантний на мене, лаконічний, класичний светрик. Рукавів у мене ще немає, але я вам скажу зразу, що тиждень шалених стартів у нас мав починатися ніби з понеділка, а виріб я вже всі почала в'язати в суботу. В суботу я зв'язала ось так от горловинку на 6 см. І далі там неділя, понеділок, вівторок. Неділя, понеділок, вівторок, за 3 дні я зв'язала ось це. І поки що на цьому я зупинилася, тому що у Альони ще не були готові, не дописані були ще рукави. Чому я так поспішала? Я так поспішала почати це тестування, тому що я записалася ще в одне тестування, дівчата. Тому я не знаю, можливо, ви мені не зарахуєте це як початок старти, але в мене є ще одне початий старт. Так, мені тепер треба знов показати виріб, посміхнутися і не шевелитися, щоб я потім могла заскріншотити. Будемо рахувати, що зроблено. Бо я, як завжди, забуду зробити фотографію для відео. Так. Другий, я підписалася на тестування кардигану. Я думаю, що, можливо, багато знає, хто це, що це за майстриня, хтось не знає. Ось буде такий кардиган, такими аранами. Я вчора показала свекрусі, що я в'яжу, вона просто там каже, ти, Іра, така вже талантіще.
ну, кажу, це не я придумала цей майстер-клас, так що... Так, мені подзвонили, збили. На чому я закінчила? Скажу, що свекруха сказала, що я талантіща, а я говорю, що це не я придумала цей майстер-клас, так, тому я якби просто перехрещую вліво, вправо. Але виходить дуже гарно. Боже, як воно це все брящить по столу. Ну, що це таке? Так, мені подобається. Дуже гарно рельєф. В'яжу з напівбавовни. Ось такого етрофіля. Памуклу ББ це напівбавовна, зараз я вам скажу. 55 органік бавовна і 45 акріл. В 100 грамах 260 метрів. Вона мені по метражу підійшла. Я хотіла їхати купляти пряжу що на цей проєкт, що на цей. Але в запасах нарила, тому що потрібно було починати швидко. Я хотіла максимально швидко продвинути Альонин светрик до того моменту, поки ще нам не прислали в роботу цей кардиган. Тому що кардиган, самі бачите, багато перехрещень, і кардиган такого ніби трішки оверсайзу. Тому я переживала, щоб я виконала все вчасно і максимально намагалася почати перший светрик. Так, перший светрик я в'яжу із Fibra Natura Donna. 100% Superwash Extra Fine Merino в 50 грамах 115 метрів. Я її вже купила, не рік назад, але дуже давно. Ну, не дуже. Якщо не рік, то я не знаю, скільки місяців, може 8 чи більше. Я купила їх 2 кольори. Я ще пам'ятаю, я запитувала у підписників в інстаграмі, які мені кольори вибрати, тому що мериносова шерсть, вона і так не дешево коштувала. І купити всі кольори я не могла, тому я купила тільки 2 кольори. Ось такий, я не знаю, як його назвати, такий грязно-лавандовий, пильно-лавандовий. І ще є молочний в мене колір. Я спробувала, і я попала в щільність, що це дуже-дуже дивно, якщо чесно. І продовжила її в'язати з цієї фібри натури. Все, більше я на тижню шалених стартів нічого не починала, бо куди мені ще починати, треба це закінчувати, якби брати одночасно участь у 2 тестуваннях, трішки зобов'язує. Моє, як сказати, підсилений мій цей... Неважливо, коротше, відповідальність моя змушує мене гарно почати просувати, забудь і все. Так, що далі? Далі я вам розкажу про Рамадан. Почався сьогодні Рамадан. І турки кажуть Рамазан. Це значить, що ми будемо ходити, я думаю, часто. Вчора ми були у батьків, бо вчора була неділя, ми ходили на сніданок. І мама каже, я ж надіюсь, ви хоча б 2 рази в тиждень будете приходити на іфтари. Іфтари – це вечеря. Так, знову мені щось там приходить. Так, іфтари – це вечеря, коли ти вже починаєш їсти, да? Від заходу сонця ти можеш їсти до сходу сонця. Тому можна сказати, що люди їдять 2 рази в день. Це ввечері після заходу сонця і рано вранці. А цілий день люди нічого не їдять, не п'ють і намагаються позбутися якихось шкідливих звичок. Наприклад, якщо хтось курив, то намагаються не курити хоча б цей місяць. Намагаються подолати якісь свої погані звички. Можливо, люди намагаються раніше лягати спати, намагаються робити якомога більше добрих справ.
це там пожертвувати, накормити когось, там лишній раз когось запитати, як ваші справи, там лишній раз комусь посміхнутися, комусь сказати там гарного вам дня, ось такого плану. Іноді я взагалі кажу, що Туреччина – це якась країна чудес. Тому що люди ніби змагаються, хто зробить найбільше хороших справ. Буває так, що люди навіть питають в інших людей, в знайомих, кого ви знаєте, кому потрібна якась фінансова, наприклад, допомога. Да? Люди, які мають великий фінансовий достаток, вони просто шукають людей, кому можна допомогти. Я знаю, минулого року там одна знайома працювала на фірму, де власник давав людям 1000 лір, як якусь таку невеличку фінансову допомогу, да? І просто питав працівників, ви ще когось знаєте, кому можна роздати гроші. Людина хотіла роздати гроші, не знала вже кому. Тому там у нас є одна подруга, у неї 3 дітей. Якби людям із 3 дітьми, якщо ти не мільярдер, завжди потрібні гроші. Тому також їй, хоча вона не працює і ніякого зв'язку немає з цією фірмою, але їй також дали просто якісь там гроші в конвертику. Ой, тому це дуже цікавий місяць. Дуже цікавий місяць. І перший мій місяць як мусульманки. Я вже тримала пости. Я тут 3 роки. І всі роки я тримала пости разом з моїм чоловіком. Ну, мені це було цікаво. Мені це було цікаво з самого початку. Не спочатку, якщо чесно, я думала, що це якось добре для здоров'я. Хоча я тримала піст, але я думала, що це якось шкідливо, напевно, для здоров'я. Ну, добре, ти без їжі, якби це непогано. Але ось води не пити, попри те, що я якби її взагалі майже не п'ю тої води, але все рівно я думала, що це погано для здоров'я. А зараз я трішки зайнялася, не знаю, не здоров'ям, а і здоров'ям, і взагалі якимсь правильним харчуванням трохи стала більш цікавитися. І дивлюся також на Ютубі різні відео лікарів, які рекомендують, вони говорять, сухе голодування. Сухе голодування на мінімум 3 дні, ну не мінімум, просто на 3 дні сухе голодування робити для перезапуску організму, для очищення, і це... Я думаю, ого, 3 дні, тут якби тільки хоча б день потрібно протриматися, да? А ввечері ти можеш пити, вже їсти, до ранку ти можеш пити, їсти. І я зрозуміла, наскільки це не шкідливо для здоров'я, а наскільки це... Ну, я знала раніше про інтервальне голодування. І тепер ще мені краще якби стало зрозуміло, що це... що це правильно, да? Те, що Бог нам придумав, воно ніколи нам не може зашкодити. Так, що там ще я можу сказати про Рамадан, що я знаю, можливо, я і багато чого не знаю, але також, наприклад, потрібно утримуватися від всяких сплетен, обговорювань інших людей. Люди також будуть вставати вночі на додаткову нічну молитву. Ну, мені ще хочеться тільки замовити якісь декорації для дому, щоб якось було, знаєте, ця атмосфера така всередині, і хочеться її якось, щоб і в квартирі, в домі була також якась атмосфера така святкова до Рамадана. Так, потім. Про Рамадан декілька слів сказала. Потім минулий тиждень я була на цих термальних джерелах. Я вам розкажу трішки концепцію цього відпочивального комплексу в Туреччині. Я таке перший раз почула. Взагалі його спочатку я не зрозуміла. Але зараз я думаю, що це була би класна ідея, і щоб таке було, наприклад, в Україні. Так ось, є великий відпочивальний комплекс цих термальних джерел, і ви там можете купити квартиру. Квартира ця буде на 1 тиждень. Ви вибираєте якісь там, чи вам пропонують, хто їх там буде продавати, ці квартири. 1 тиждень в році. Наприклад,
там перший тиждень вересня. Ви купуєте цю квартиру і перший тиждень вересня кожного року ви маєте право туди приїжджати і відпочивати. У чоловікової бабусі є така квартира, тому що у неї проблеми з суглобами, і їй добре в гарячих таких джерелах, не то, що, я не знаю, сказати джерела, в таких гарячих джакузі, добре їй там погріти свої кісточки. Тому вона має таку квартиру, це я не знаю, сказати, квартира, звісно ж, вона не коштує як повноцінна квартира, да? Вона коштує дешевше, але чоловікова бабуся її купила, коли воно ще було дуже-дуже дешево. Воно тоді теж не було так дешево, але порівняно зараз набагато це було дешевше. І потрібно тільки в рік платити, як сказати, айдат за обслуговування цієї квартири, тому що кожен ж тиждень приїжджає інша сім'я, вони заселяються, виселяються, це все потрібно там прибрати, перестелити постіль, і обслуговування самої території, і обслуговування самих басейнів, саун, відкритих басейнів, закритих, гарячих джакузі, там таке всякі там напори води. Я все ходила там ноги масажувати, знаєте, такий напор води, ніби в такому басейні, напор води є збоку, і ти підставляєш собі там бедро, литку, п'ятку під неї, і воно якби сильним таким напором масажує. Дуже багато там ще інших є всяких саун, евкаліптові, з вологим повітрям сауни, з сухим, якісь там трав'яні, соляна кімната є, різне, там дуже багато всього є, і там є тренажерний зал, і багато чого. І я коли приїжджаю туди, я просто настільки рада, повітря таке чисте, це все в горах. І я дуже рада, тому що якби у чоловікової бабусі є 9 внуків, да? І кожен із внуків якби хотів би поїхати туди, а час не резиновий, щоб всі могли поїхати, але так як усі працюють, то є я, яка не обтяжена життям. Обтяжена – це неправильне слово, не знаю, не судіть мене строго. Бо я коли щось емоційно хочу розказати, то в мене лізуть всі слова, що не треба. Так ось, я не знаю, я познімала там трохи, щось повставляю вам із того відпочинку. Зараз знову, напевно, натринджу на цілий, не знаю, скільки годин. Так, що я в'язала на тому відпочинку? Я в'язала ось такі шкарпетки для свекрухи. Це чоловікові шкарпетки, а в свекрухі вже є такі самі, тільки я вже їх віддала для неї. Єдине, що я вам хочу показати на чоловікових шкарпетках. Та пряжа, що я купляла там на європейській стороні на базарі, бобінна пряжа, італійська носочна пряжа, туди-сюди. Я вам покажу, ось подивіться на п'ятку. Подивіться на п'ятку, як вона збилася просто. Ось тут резинка, да? От видно. В резинці там хоч якісь ще петлі видно. А в п'ятці просто, ще й воно таке сіре, знаєте, просто такий сірий валянок збитий. Воно, звісно, на шкарпетки не заважає, да? П'ятка буде просто, мені здається, не убівайка. Таку п'ятку протерти, то це я не знаю, що треба буде, де її топтати. Вона просто стала така збита. І в свекрухі тепер теж є такі носочки, такі шкарпетки. Так, потім я в'язала сумочку гачком. Я не знаю, що я там щось знімала, якщо дівчата щось там вставлю, можливо, буду повторятись. В'язала ще ось таку сумочку. Мені тільки єдине шкода, що я не додумалася спочатку зв'язати елементи цієї сумки, заблокувати, відпарити хоча б, а тоді разом вже зшивати. Я це все зшила, нічого не відпарювала. Зараз от положила просто моточки цього меріносику, щоб якусь їй форму надати. Моя мама зв'язала точно таку саму сумку, бо я їй цієї пряжа така, знаєте, така шнурочок плоский тоненький шнурочок. 2 моточка було в мене, 2 було в мами.
І мені прислали таку схему сумки з таких шестикутників, і тут просто квадратик. Тільки моя мама, я ось тут зшила таким кантиком, а мама зшила безшовним швом. Тому у неї однакова сумка, але по-різному виглядає, якщо чесно. Ось така в мене буде літня сумка. Мені подобається. Мені подобається. Єдине, що мені хочеться ще, можливо, якісь ці кільця купити, щоб пришити їх сюди. Ну, щоб надати якийсь, знаєте, їй такий акуратний вигляд. І ось таку зробила я ніби ручку із косички. Спочатку я сплела шнурка. Ось такого шнурочка. Скільки я його сплела? Боже, я його сплела дуже багато метрів. Може, метрів 12 чи скільки. Потім я цей шнурочок взяла в 2 складочки. Вийшло в мене 6 цих шнурочків. І отак їх 2 плела косичку. І заплела таку косичку. Єдине, що вона дуже еластична. Вона дуже сильно тягнеться. І потрібно буде відкоригувати її уже по ходу, наскільки її потрібно буде обрізати, наприклад, підтягнути так, щоб коли я щось в неї покладу, то щоб сумка не провісла до колін. Ну, або тоді якусь іншу ручку, можливо, якусь фабричну чи яку, я не знаю, але поки що я зробила таку саморобну ручку. Все, на відпочинку більше я нічого не зробила. Тільки носочки, тільки сумочку, і це на тому вже і так дуже добре. У магічному тижні кубику я не буду брати участь, тому що у мене немає стільки стартів. Мені потрібно якнайшвидше закінчити ці 2 тестування. Ну, тут мені залишилося лише рукавчики. Я сподіваюся, що це буде швидко. Тут є нюанси. Є нюанси, що потрібно, найголовніше, це гарно посадити пройму. І тоді вже буде в'язання поворотними рядами, просто в довжину самого тіла кардигану. Не буде вже настільки чогось там важкого, але все рівно роботи ще дуже багато. Так, і все. Треба найшвидше зробити відео і йти прибирати в хаті, чимось займатися домашніми справами, тому що справ дуже багато. Так, всіх цілую, всіх люблю, всім пока, до зустрічі. Гарного всім тижня. Так, ми тут з Анею ще прийшли в магазин. Сьогодні п'ятниця. Вона вибрала собі таку буклешечку, а я вибрала папатю, ангору, батік. Ось такого гарного кольору. Що треба? Що ти питала? На светр. Ну, не знаю, дивлячись, яка, грам 500 або десь біля 1000 метрів. Так. Покажу вам зараз ще у Фези. Вийшла така ниточка цікава. Поліамід 100%. Ось такі ці пасма. Але, ну, я не люблю, звісно, цю синтетичну, але все рівно таке якесь миле. І так пухнасто виглядає. Ну, виглядає непогано. Якісь тут дівчата, видно, такий зразочок шарфіка, типу, зв'язали. Цікаве, цікаве. Покажу вам. Феза термаль, 100% поліамід, 50 грам, 375 метрів. Ось такі наші покупочки. Пряжа дорожає з кожним днем. Так, поки все.
Ми приїхали на відпочинок, на термальні джерела. І тут така краса. Я тут ходжу і плачу. Родичі дивуються, питають, чого Іра плаче. Як тут можна не плакати від такої просто краси? Там вдалині гори видніються, покриті снігом. Чорний лебідь. Такий буде трішки нев'язальний блог тижневий. Не знаю, правда, коли він вийде, тому що ми весь тиждень будемо на відпочинку. Але якщо вдасться, то трішки покажу вам цієї краси. Туреччина теж буває різна, і морська, і тепла, і гірська. Так, я вам ще хочу показати, що тут є тваринки у цьому відпочивальному комплексі. І швиденько зараз пройдуся, покажу, що тут є. Такі всякі баранчики. Я не знаю, туркам не подобаються ці запахи, знаєте, села, тварин. А мені дуже подобаються. Мені це, знаєте, нагадує таке село, корів. Життя, іншими словами. Такі є баранці. Раніше тут було трави багато зеленої. Я люблю тваринкам травичку давати зелененьку. Але зараз, ну, якби зима, нічого не росте. Ну, так, подекуди росте. Поні. Ой, поні це взагалі, коні це моє любиме. Там ще всякі курочки є, там і павліни є. Зараз ми подивимося, який білий поні. Ой, коник, ти такий лахматий. Конячка ти така. Шкода, я тобі не можу травички дати. Я кайфую. Так, тут також є знов качечки. Оце буде тижневий влог, екскурсія по зоопарку. Так, гусачки. Вони теж дуже люблять травичку зелену, як їм дають. Ой, тут такий павич. Якраз розпустив хвоста показатись нам. Ой, павич, а як на тебе подивитись? Ух я. Боже, яка краса. Ой, красотонь. Всю цю клітку займає. Canım buraya bak. О, там же чоловік мій кормить. Ой, кормить. Onlar çok seviyor yeşil. Zeki biliyor. Чоловік мій кормить тут петухів, курок. А, боїться, боже, як боїться, навіть травинку засунуть їм в це, за огорожу. Ой. Ну, нема трави, щоб добре дати. Пішла, я ще по кругу пройдуся. Ох, який індик красивий. Було б у мене місце, щоб заводити якісь тварини, я б завела б індиків і цих кіз. Того, що корову вряд ли я видаю на 4 цицьки, а козу, можливо, навіть навчусь добре доїть. Так, а що тут таке? Тут якісь, як ніби, може, кролики? Не видно. Курочки.
Півник нам заспівав. А тут маленькі. Ой, тут ще якийсь звір красивий, хвостатий. А, там далі голуби. Так, голуби. Трішки я скорочу дорогу. Тут ще розширюється комплекс, будуються нові. Раніше тут були баскетбольна, волейбольна площадка. Ну, до речі, вони дуже були потрібні, тому що молодь, яка приїжджає, то їм, звісно, чимось потрібно займатися. Так, тут баранчики любцяються. Ой. Ой, подивіться, які смішні. Губу задерло. Тут ще якийсь такий пан приліг з такими закрученими рогами. Так, а де це мої... Моя фемелі. Ой, ме. Козунька. Так, я загубила. Тут щось поні виробляє. А, знайшла. Знайшла, де моя фемелі. Так, я вже думаю, вистачить вам зоопарк на 6 хвилин. А, вони біля павича стоять, дивляться красу павичу. Павич до них повернувся попой. Маленька підйомочка вечору понеділка. Ми ще знаходимося на відпочинку на термальних джерелах. І ось це те, що я зв'язала за суботу і за неділю. А, ну і за понеділок. Я вже зібрала цю сумку, ось таких от шестикутників. Вирішила я зшивати так, щоб тут був такий кантик. І так як я тут додавала трішки рядів більше, не по схемі, щоб сумочка була трішки більша, тому і квадратик я теж зробила не по схемі, а там додавала 2 ряди. Коли я шивала, ніби воно все виглядало нормально, але потім, коли я вже обв'язала ось тут поверху, то я помітила, що цей квадрат, він як ніби завеликий. Він так, от бачите, ніби хочеться цьому кругу більш так розправитися. Розпускати це все в мене абсолютно немає бажання. Тому я придумала зробити ось так. Я брала ось кожний цей кружочок і пров'язувала ніби такі ще рельєфні ряди. Ось тут я просто такими з'єднувальними стовпчиками пров'язала, і зараз цей кружочок стягнувся. Тому набагато виглядає краще, ніж ось це. Я ось так брала, ось цей перший кружочок пров'язувала, потім брала ось цей другий кружочок і третій кружочок. І в мене вийшла ось така непогана квіточка. Це ще треба побачити, як воно буде без прання. Ой, що я кажу без прання? З пранням. Бо це без прання. І я нічого не блокувала по ходу в'язання, тому що тут нема як би йде блокувати. І видумувати щось
навіть не було бажання, тому просто поки без ніякої блокіровки, без нічого. Можливо, потрібно було зв'язати шестикутники, випрати, заблокувати, а тоді гарненько зшивати. Але, ну вже, все, маємо, що маємо. Ось така буде торбинка. Я забула ще сказати, що на відпочинку я вчила свекруху, як в'язати шкарпетки. У неї навіть вийшла одна шкарпетка, але я не знала, що моя свекруха лівша, і в'язала вона зовсім в іншу сторону. І дивіться, як тримає нитку. Так, сьогодні четвер. Покажу наші просування трішки по шкарпетках. У мене вже є одна жакардова шкарпетка готова, а це свекруха моя вчиться. Ну, я їй кажу, як в'язати, а вона в'яже шкарпетки для баби. Ну, мені здається, дуже непогано в неї виходить. Як на перший раз, мені здається, це взагалі супер ідеально. Ну, бабусина п'ятка, як завжди, моя улюблена. Трішки клин ми робили там по-іншому, тому що у баби теж широкий трошки підйом. Тому ми робили не через ряд, а там через 4 ряди. 3 убавочки. І вже скоро буде шкарпетка. Так, трішки прогуляюся з вами по території, тому що ми ще нагуляли з бабою і з свекрухою. І бачили, що є в басейні, не в басейні, а в озері риби. Літом їх дуже багато і вони мені дуже подобаються. Такі, знаєте, як вони там, японські риби, чи як вони називаються. Ой, поки тільки качечок бачу. А риби не бачу. А риба є ось трішки далі. Але вона ще маленька, а літом плаває дуже велика риба. Так, хтось поїхав. Так, є рибка, є. Зараз підемо на інший пірс, подивимося, чи риба є. Я така трохи захекана, бо бігала ще, ну, там за територією є декілька таких магазинчиків, де продають люди своє домашнє, там картоплю і всяке там варення, і яйця, і кури. І там був мед. Мед такий, як український, тому я бігала купити меду, нормального меду, а не такого, як в магазині продається. Хоч ми, звичайно, купляємо цей мед в сотах, але я все рівно не довіряю. Ой, рибка, рибка, рибка є! Маленька, але така гарнюсінька, червона рибка. Так. Так, що ще вам розказати по в'язанню? По в'язанню я вчу свекруху робити, в'язати шкарпетки. Ой, боже, боже. Маленька попливла туди. А тут не знаю, щось плаває, якась соска. Чи щось таке з пляшечки. Так, вчу свекруху в'язати шкарпетки. Вже вона майже одненьку шкарпетку дов'язує. Непогано в неї виходить, але вона лівша. І, ну хоч качечок вам покажу. Боже, яке все гарне. Ось в такій території закриті, там відкритий басейн і там купаються жінки. Ще один полетів. Там купаються жінки, і я зараз теж туди піду, там в 2 години гарно, якраз сонце світить, буду там загоряти. Там якраз жінки без хусток, без цих закритих купальників, а повністю в звичайних купальниках. Тому що там закрите тільки для жінок, а для чоловіків окрема територія. Так. Ай, ще риби є, ще.
Ну, літом, я кажу, коли вони виростають, ці риби, це дуже гарно. Вони такі великі. Я не знаю, чи воно вам треба, знаєте, я ото як з дикого лісу вискочила, не бачила ні риб, нічого. Для мене, знаєте, кожна якась баделинка, кущик вже за щастя. Знаєте, після Стамбула, де немає такої ні природи, нічого, то я ходжу по лісі і обнімаюся з деревами. А знаєте, якось ще з віком воно, я не скажу, що в мене якийсь там вже вік древній, але все рівно якось з віком більше доходить цінність природи. Бо коли ти молодий, то ти молодий. Ти не розумієш, що це там жити в будинку, городи. А з часом якраз, мені здається, більше просинається таке відчуття, що хочеться до природи, до чистого повітря, до гор. Ось і гори трішки видно. Знов хтось їде? Так, знову хтось їде. Дівчинка спустилася. Ой, дивіться, скільки риб! Боже, красотень! Які ж вони гарні. Ну, я думаю, що літом сюди я вже не приїду, бо я чула, що баба говорила, приїде її син з жінкою, з дітьми літом, тому що літом у них там більша квартира. А зимою тільки на 4 людини, а літом, здається, на 6 людей. Тому приїде хто там, дядько мого чоловіка з сім'єю, бо в них велика сім'я. І вони в цей маленький будиночок не поміщаються, в цю маленьку квартирку. Тому літом я сюди не попаду і дуже хоч радію, що мені взагалі є шанс сюди приїхати. Так. Далі я не буду ходити вам ще щось показувати, піднімуся зараз ще трішки всередину. Подивимося ще трішки всередини. Літній будиночок не в свекрухи, а в баби там в тій стороні. І вікна в неї виходять літом на ось ці гори, теж дуже гарні. А зимою виходять на ось ці гори. Тут архітектура просто неймовірна. Я не знаю, в кого стільки вистачило фантазії зробити цю архітектуру. Ось ми зараз піднімаємося, а від нас по ліву і по праву сторону там кафе різні. І в зоні спа я цього року навіть, якщо чесно, нічого не знімала. Інші роки я знімала, як там всередині. А цього року я навіть телефон не брала всередину, там, де спа-зона. Ось так називається цей комплекс. Я би дуже хотіла, щоб кожен українець зміг сюди приїхати. Знаєте, я собі уявляю, що кожен українець сюди приїжджає, а я збоку буду ходити і питати, ну правда красиво, правда це дуже красиво. Всередині також все таке цікаве, немає ні одної рівної стіни. Ось це, як сказати, підлога, а до неї вход, а між ними пустота. Можна дивитися, як сказати, дивитись вниз. Ось це теж, це зона там чоловік. Чоловік зараз туди хоче зайти в свою спа-зону. А в жінок... Так, це ми з свекрухою прийшли в сусіднє село подивитись, що тут є.
Знайшли таке кафе, магазин, жіночий кооператив. Жінки згрупувалися і виготовляють власноруч різні продукти і продають. Ми тут зараз хочемо попити кави. Так, субота в мене ранок, і ми вже збираємося виїжджати. Я вирішила зробити ще останній тур. Боже, який красивий цей чорний лебідь, просто як цар пливе. Я вирішила зробити останній тур, і ми вже скоро будемо виходити, виїжджати. Тепер я вже не знаю, коли ще випаде шанс сюди приїхати. Але ж красунчик. Пташечки нам завжди гарненько співали. Так, піду зараз туди подивлюся на рибок. Є там вони чи нема? Так, рибок нема, рибки десь на дні. Бачила, там тільки качечки ниряли. А, крякають там, я чую. Ось вони, ці крякатушки. А, я думала, злякаються, мене не лякаються. Сіренька є ще така крякушондра. Ой, біжать, біжать. Подружки біжать, доганяють. Мені це подобається, звісно, тварини на відкритій території. Ось там чоловічий хамам, а жіночий був в тій стороні. Білі там індо ще качки. Такі смішні. Рибок не видно, вода трохи грязна. Літом я йшла ось біля того будинку по траві босими ногами, і мене, що там, бджола вкусила, та оса бджола вкусила за пальця. Я ще знімала потім відео десь там в закутках. Ну, не в закутках, там знайшла трошки затишну територію, знімала також якісь шалені старти чи магічний кубик. Літом це було. Я тоді ще була не в хусті. Я тоді ще не була мусульманка. Тут ще, до речі, є ось такі окремі вілли, великі будинки. Деякі там на 2 сім'ї, наприклад. І є такі звичайні квартирки. І будуються ще деякі. Так, піти мені ще на тварин подивитись? Чи йти вже закруглятись?
там, до речі, ще цей комплекс зробив готель, в який можна приїжджати просто, навіть якщо в тебе немає купленої квартири чи місця. Козлики! Що ви? Як ви? У тебе такі смішні очі. Чичика Марусечка. Козулечка. Козулька. Така смішна. Прикольна. Козуляшка. Боже, як котик, слухайте. Я її чушкою, знаєте, як котика, вона собі смірненько сидить. Козунька. Ти мене хочеш з'їсти? Кусає мене за пальці. Ах, ти така мордяшка. Не кусайся, не кусайся. Коза, в мене нема часу. Я тебе дуже рада бачити. Козулечка. Ой, тут є такі якісь, не знаю хто це. Козлики-барашки з закрученими рогами. Так, я вам вже це все, звісно, показувала, але покажу ще раз. Чого на гарних тваринок не подивитися 2 рази. Барани там. Коник теж іде. Не до нас. На жаль. Білі такі павичі. Кольорові там сидять далі. Ще є якийсь такий козик з кучерявими рогами. Він собі спить. Все, мені треба бігти. Хватить, Іра, тут біля кожної кози тертись. Нормальні люди збирають сумки, а я бігаю округ, знімаю баранців. Фух. Ой, зараз покажу, якщо видно, що там гори ще трішки вкриті снігом. Так, треба бігти збиратись. Так, багато людей вже виїжджають, тому я зайду зараз в одну кімнату і покажу вам зсередини, як виглядає. Ось така кухня-студія, стіл. А, тут 2 спальні. Так. Де тут світло? Така маленька кімнатка, 2 ліжка. Ой, де там те світло? Ще одна кімнатка, велике 2-спальне ліжко. Ось така ванна. А, і там щось таке, я не знаю, як сказати, це ванна, душова. А тут турецький туалет. Тут турецький туалет, алатюрка. Так, ось такий зал. 2 крісла, 2 дивани. І ось такий краєвид. Боже, біжи і розбирайся.